Яких ти знаєш лікарів? Хірурга, стоматолога. Хірург, педіатр, стоматолог. Ще певні лікарі, які допомагають сказати правильно, що не можна їсти, а що можна їсти. Які лічать животики, які горлиски лічать. Свілі зубки. Зубки літять. Очки, носики, язик, горло, руки, ноги, вуха, шиї, все. Вони все лікують. Що роблять лікарі? Ну, я не ходжу до лікаря. Ну, провіряв мені спину. Я ходжу до зубних лікарів, або які здають аналіз крові. І їм вибивають зубки. Ні, мені не робили в садку перевірок, нічого не робили. Каті тільки роблять. Викликали швидку і потім робили укол. Що таке дієта? Дієта – це коли люди не їдять деяку їжу. Щоб схуднути. Щоб влізти в двері. Привіт. Це треба не їсти. Ну, десь 3 місяці не їсти. Хто і навіщо сидить на дієті? Я не сиджу на дієті. Дитятко може бути класимами. Бо тому що вони вже дуже переїли, їм більш не можна їсти. Мій тато не сидить на дієті. У нього пожатий живот. Дієта, щоб ти ніколи не їв. Мама сидить на дієтах, бо не їсть, щоб вона була красивою і молодою. Коли людина сидить на дієті, не можна їсти. Не можна їсти смажене, жирне і солодке. Ой, а там липка.